На тернопільському кладовищі біля села Довжанка попрощалися із 35-річним військовослужбовцем Миколою Ірзайкіним. Дружині військового вручили державний прапор. Як повідомив офіцер об'єднаного міського територіального центру комплектування Віктор Білас, Микола Ірзайкін помер через хворобу 9 лютого в начальному центрі на Житомирщині. В обласному центрі комплектування повідомили, що причина смерті військового – гостра легенева серцева недостатність. Батько солдата Валентин Ірзайкін розповідає, до мобілізації проблем зі здоров'ям у Миколи не було. Ніколи не хворів, не скаржився, спортом займався, моржуванням займався. Ось в чому парадокс. Це абсурдно. За тиждень людини здорової не стало. Перед відправкою з міського військкомату ми сфотографувалися на пам'ять. Живий, здоровий. Зовні добре виглядає. Не скаржився. Добровільно підписав усі угоди. Сестра Миколи Ірзайкіна Марина Куліковська каже, чоловіка мобілізували 1 лютого. Після того, як військовий поїхав до навчального центру, тримала з ним зв'язок. Хотіла його підбадьорювати. Кожного разу, відколи він пішов, ми з ним переписувались на хороші теми. А вже 9-го зранку він взагалі зв'язок не було. Були скарги на те, що там були погані умови для проживання. Я сам жінкою разом персонально посилав сокиру для облаштування табору. Сокиру, лопату, плоскогубці. Це він писав нам, щоб ми йому відправили в терміновому порядку. Ну як це так? Людиною він був дуже комунікабельною. Ніколи не вплутувався в авантюри, в бійки, сварки. Тому в нестатутні відносини я не вірю. Так що в неуставні відносини я не вірю. Як розповіла Марина Куліковська, Микола Ірзайкін народився в Уренгої в Росії. Пізніше сім'я переїхала до Тернополя. Тут Микола закінчив 24-ту школу і технічний університет. Поза роботою на підприємстві чоловік займався волонтерством. Це була людина, яка могла завжди допомогти, прийти на допомогу. Його хочуть до серця прикладати. Він був найкращим батьком, найкращим чоловіком, сином і братом. За коментарем про смерть військового ми звернулися до спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Центрального регіону. Кримінальне провадження відкрито за процесуального керівництва Житомирської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони за статтею 115 з відміткою «Природня смерть». Слідство ведеться, згідно лікарського свідоцтва про смерть Житомирського обласного бюро судово-медичної експертизи, причина смерті за результатами розтину – гостра легенева серцева недостатність, пневмонія не уточнена. Триває судово-медична експертиза, в ході якої, крім іншого, встановлюється наявність або відсутність коронавірусної інфекції у померлого. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.